Понад півсотні військовослужбовців та членів їх родин до літа опановуватимуть нові для себе спеціальності. А в рамках міжнародного проєкту «Україна-Норвегія» почалося їх навчання на базі Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Дмитро Мірошниченко – учасник бойових дій на сході країни, капітан медичної служби. До військової частини А-2062 потрапив, коли її особовий склад вже вийшов з території Криму. Щойно з'явилась можливість отримати додаткову спеціальність, Дмитро нею скористався. Тепер опановуватиме веб-дизайн. Каже, що в армії до віку не служитиме, а отримані знання зайвими в цивільному житті не будуть. IT-сфера сейчас в современной жизни, она очень нужна во всех галузях, и в военных, и в гражданских, поэтому разбираться лишний раз и понимать, и уметь что-то делать в сфере IT-технологий, это, я считаю, должно быть приоритетным почти для каждого, кто хочет развиваться вообще. Таких, як Дмитро Мірошниченко, до Чорноморського державного університету імені Петра Могили цього разу прийшло близько 60 чоловік. Навчатимуться за двома спеціальностями – веб-дизайн та фітнес-тренер, інструктор з фізичного виховання. Студентам, які за певних причин не будуть відраховані, обіцяють обов'язкове працевлаштування. До речі, серед викладачів – миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. IT-технології – його профіль. Та й в цій галузі, яка постійно розвивається, потрібні фахівці. Город действительно нуждается в хороших, интересных проектах по визуализации тех или иных проблем городского хозяйства, по более качественной визуализации сайтов города, управлений, коммунальных предприятий. И, наверное, что еще важно, в целом, ведь они пойдут в экономику города работать. Навчання колишніх і нинішніх військових стало можливим завдяки Україно-Норвезькому проєкту, який функціонує вже понад 10 років. Його мета – соціальна адаптація військовослужбовців та членів їх родин. Більшої актуальності така робота набула в останні два роки, коли до нашої області приїхали сотні колишніх кримчан. Цей проєкт – найбільший міжнародний проєкт в Україні, який успішно реалізується, в якому враховуються гендерні питання. За умовами проєкту можуть навчатись військовослужбовці з терміном вислуги не менше 10 років, а також учасники АТО, а також 30% можуть бути члени сімей і за гендерними ознаками обов'язково 30% жінки. Навчання триватимуть протягом 3 місяців, загалом близько 500 годин. Дипломи студенти отримують 2 червня. Марія Савицька, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.